Верховна Рада знизила акцизний збір на машини з пробігом. Залежно від виду авто і потужності двигуна. Ставка збору зменшиться у кілька десятків разів. Але це стосується автомобілів, випущених після 2010 року. Чи подешевшою для українців іномарки, дізнавався Станіслав Костянко. Згідно нового закону, на машинах, куплених за кордоном, ви зможете зекономити до 30%. Якщо раніше середня іномарка з усіма зборами коштувала десь приблизно 10 тисяч доларів, то тепер таку можна буде купити за 7. Але в законопроєкті є багато нюансів. По-перше, авто, яке ви хочете купити, повинно бути з пробігом. По-друге, воно повинно бути випущене не пізніше 1 січня 2010 року. І повинно відповідати екологічному стандарту Євро-5, який вводиться в Україну тільки в цьому році. Купувати можна тільки одну іномарку на рік і тільки для власного користування. Думки автолюбителів стосовно нових правил різняться. Якщо він почне працювати, дійсно буде намного проще, намного дешевше купувати машини. И в будущем, конечно же, я поехал бы лучше бы в Европу и взял бы машину, которая не ездила в Украине. Ну, корейцы, японцы, неважно. Ну, то есть те, которые до 2000, если быть точным, там 10-го или какого года, они же не попадают под Евро-5. Поэтому я думаю, что этот закон не особо сильно всем поможет. Ну, как бы, те, кто покупал все дорогие машины, они без закона их покупали нормально. Не підтримують нововведення експерти. Кажуть, цей закон ніяк не сприятиме розвитку вітчизняної економіки. Ми не стимулюємо свій автопром. Мы не стимулируем своего производителя, мы не стимулируем то, чтобы у нас на улицах были более новые и безопасные автомобили. Мы стимулируем завоз сюда проэксплуатировавшихся машин где-то в других странах. Якщо президент підпише цей закон, нові правила наберуть чинності вже в липні і діятимуть до грудня 2018 року, після чого можуть бути змінені або взагалі скасовані. Станіслав Костянко, Віталій Правдюк, деталі.